Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкт «Поліцейський офіцер громади». В нашій студії старша інспекторка управління превентивної діяльності Національної поліції в Дніпропетровській області, кураторка проєкту «Поліцейський офіцер громади» Дарія Полич. Вітаю вас. Вітаю. І поліцейський офіцер Новоолександрівської об'єднаної територіальної громади Сергій Шлома. Доброго дня. Дарія Полич – старша інспекторка з особливих доручень відділу аналізу та планування управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Кураторка проєкту «Поліцейський офіцер громади». Закінчила Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю «Правознавство». Заміжня – хобі, кіберспорт, кінематограф. Сергій Шлома, поліцейський офіцер Новоолександрівської ОТГ, закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, факультет з підготовки слідчих. Має дві доньки. Ще раз вас вітаю. Тож, Дніпропетровська область – це перший регіон, де запустили пілотний проєкт «Поліцейський офіцер громади» вже майже рік тому. І взагалі, зараз яка ситуація? Дарія, скажіть, чи все вдалося в реалізації цього проєкту? Ще раз доброго дня всім. Це дуже приємно, що ми вже майже відзначили річницю цього проєкту. 28 травня ми на Софіївській площі, це був наш перший випуск, наші перші випускники, і саме один із випускників сьогодні поруч зі мною, це Сергій Шлома. За цей рік, можна сказати, що життя дуже в багатьох громадах змінилося. У нас на території Дніпропетровської області зараз 74 створені об'єднані територіальні громади. І нашим проєктом за два етапи набору ми охопили 42 громади. Тому вже більш ніж це половину. Це досить велика кількість. Так, так. На і на сьогоднішній день в нас вже стартував третій етап проєкту «Поліцейський офіцер громади». І в нас 7 об'єднаних територіальних громад нових. Дніпропетровської області, так, вони хочуть взяти участь та отримати цього свого поліцейського офіцера громади, як новий етап реформи. А взагалі, чи вдалося створити новий рівень поліцейського сервісу саме у віддалених ось цих громадах, у віддалених населених пунктах? Ну, тут треба сказати, що, знаєте, всі люди, що в Дніпропетровській області, що в будь-якій іншій області нашої країни, вони страждають від одних і тих самих правопорушень. Це крадіжки, там, домашнє насильство, тілесні ушкодження, самогоноваріння. Цих проблем багато, і вони ідентичні. І саме на ці проблеми були націлені кожний поліцейський офіцер громади. Тобто це не стара система паличок, стара система складання протоколів чи розкриття злочинів, а це система роботи на виявлення потреб саме своєї громади. Кожна громада, вони у кожної громади свої проблеми, і вони дуже різні. Наприклад, в одній громаді будуть проблеми з тим, що йде вирубка зелених насаджень, а в іншій громаді це домашнє насильство є пріоритетним. В третій громаді це робота з підобліковим елементом або робота з дітьми, відвідування там дитячих садочків. Тобто проблеми зовсім різні. І кожен поліцейський, як тільки починає свою роботу у своїй громаді, він починає з того, що виявляє потреби громади. Тому якось так на сьогоднішній Сергію, день. Тож, якщо повернутися до Новоолександрівської саме громади, там, де ви є поліцейський офіцер громади, взагалі, які проблеми і яке зараз до вас ставлення самого населення? Так? Чи змінилось воно ось за цей рік, коли почався проєкт цей? Звичайно, змінилось. Ну, дивіться, зараз більшість, якщо щось трапиться, більшість людей дзвонить мені на особистий номер телефону, а не на гарячу лінію 102. Щодо проблем, у нас є основні проблеми на території громади. Це такі, як стихійні звалища, вирубка зелених насаджень. Разом із владою ОТГ ми вирішуємо ці питання. І дуже-дуже в цьому приспіваємо.
Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, взагалі, от чи зручно це, коли усі люди, вся громада знає ваш особистий номер телефону і 24/7 телефонує вам? Я так розумію, це телефонні дзвінки і ніччю, і днем, і зранку, і коли завгодно. Завжди, так. Як взагалі ви витримуєте це навантаження? Ну дивіться, ми ж всі перед тим, як стати поліцейським офіцером громади, для себе розуміли, що ми йдемо на цю посаду для того, щоб змінити. І це, ну, особистий вибір. Відносимося з розумінням до цього. Так важко, але що робити? Хто зможе це зробити, як не ми? А чи є у вас взагалі такі якісь вихідні, коли ви не берете слухавку? Немає. Ну, в принципі, ви ж знали, на що йшли, так? А взагалі, Дарія, як відбувається навчання поліцейських офіцерів громад? Я так розумію, є якась окрема база саме на території нашої області, там, де проходять навчання і не лише поліцейські нашої області. Не тільки нашої області, ви дуже правильно відмітили. Наприклад, у нас в Дніпропетровській області навчання проходило на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Туди були запрошені наші міжнародні партнери з програми ECTAP, які з самого початку є кураторами цього проєкту. Вони підібрали викладачів, і при цьому до кожного предмета було відібрано саме два викладача. Один із них – це практик, який працює саме в цій галузі, наприклад, це адміністративне право. І другий викладач – це теоретик, який працює, наприклад, безпосередньо в одному з університетів. У нас на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ підготували Кіровоградську область, Харківську область, Черкаську область, і, скоріш за все, вже дан старт проєкту у Донецькій, Луганській та Запорізькій областях. Скоріш за все, вони так само на базі Дніпропетровського державного будуть проходити навчання. Навчання триває 2,5 місяці, воно дуже насичене і в більшій своїй частині воно саме спрямовано на практику. На практику роботи з домашнім насильством, на практику роботи з правилами дорожнього руху, з порушенням, з безпекою дорожнього руху. Ми маємо розуміти, що поліцейський офіцер громади, він вибрав в себе функції не такі зовсім, які були у дільничного. Поліцейський офіцер громади – це і дільничний, і ювенальний поліцейський – це по роботі з дітьми. Це інспектор дозвільної системи, це по роботі зі зареєстрованою зброєю. І це патрульний поліцейський, який реагує на виклики і на звернення громадян. Тому поліцейські в цій громаді – це 4 поліцейські в одному. Ну, ось якось так. Я думаю, це дуже зручно для населення, коли за будь-яким спірним питанням, так, він може звернутися саме до вас. А ви вже підкажете, що робити далі. Або розв'яжете це питання. Дарія, а у травні 2019 року десь 34 так, поліцейських офіцери громади пройшли відповідне навчання, розпочали службу в територіальних громадах Дніпропетровщини. Скільки зараз на Дніпропетровщині поліцейських громад, яка кількість взагалі, як розподіляється на яку чисельність населення один поліцейський? Ну, на сьогодні у нас 63 поліцейських офіцери громади, саме це в 42 громадах, які я вже відмітила, розподіляються вони таким чином. Якщо стосовно саме кількості, то згідно наших нормативних документів, на одного поліцейського офіцера громади йде 6 тисяч населення громади. Тобто, якщо в громаді 12 тисяч населення, то вони отримують двох поліцейських офіцерів громади. 18 тисяч населення, вони отримують трьох і так далі. Тобто, на кожні 6 тисяч один поліцейський. Проте в нас є, наприклад, маленькі громади, в яких немає навіть 6 тисяч населення. Як в такому випадку? Якщо громада виконала всі умови підписаного меморандуму між Національною поліцією та об'єднаною територіальною громадою, тобто вони забезпечили приміщення, достойне робоче місце, меблі, оргтехніку, і за можливості вони забезпечують його ремонтом автомобіля та паливними стильними матеріалами, то така громада отримує поліцейського офіцера громади. Отже, є такі, в нас є дуже десь 4 чи 5 громад, де менше 3 тисяч населення. Але вони мають свого поліцейського офіцера громади. А взагалі, от якщо говорити про матеріальну технічне забезпечення, так, от що має бути у поліцейського офіцера громади?
поліцейська станція, і його друга поліцейська станція – це його службовий автомобіль. Це, скоріше, мені здається, що більше часу Сергій проводить саме не на поліцейській станції, а в своєму службовому авто. Національна поліція разом з міжнародними партнерами забезпечила поліцейських всім необхідним. Тобто вони отримали те, що має бути необхідним для роботи, от починаючи від планшету, закінчуючи там термопринтером, пневмокусачками. Я думаю, що Сергій зможе зараз розповісти, в яких він випадках там це все використовував, бензопилкою. Навіть у них на озброєнні є помпова рушниця Ford 500, яка є спецзасобом. І кожен поліцейський в цих громади отримав таку помпову рушницю. Сергію, розкажіть, будь ласка, що ви маєте, яке матеріально-технічне забезпечення, і, можливо, розкажете приклади, коли ви використовували вже, дивіться, ну, звісно, автомобілі, я так розумію, так, кожного дня. Так, яке було перелічено, так, це бензопила, пневмокусачки, дроти для того, щоб, мабуть, підкурити акумулятор комусь, повний набір інструментів, дуже-дуже багато всього, а так, ну, все, що необхідно. Як використовували, то от були в нас буревії, падали дерева. А зранку, це було ввечері, а зранку людям їхати за ними, ну, повинні були їхати маршрутки. І ми вночі виїздили на місце, доставали пили, спилювали ці дерева, прибирали, тросами відтягували. Тобто, дійсно, ось ця філософія прослідковується, що поліцейський офіцер громади – це зараз помічник, до якого можна звернутися по будь-якому, з будь-якого приводу, з будь-якого. Це дуже чудово. У вас є планшети, так? Так. На який ви отримуєте завдання чи виконання своїх завдань? Розкажіть, будь ласка, про цю програму. У нас є службові планшети, так, на які, ну, це програма, як і у всій національній поліції, на яку ми отримуємо завдання. Ну, якщо надходить виклик не нам напряму, а через лінію 102, так і виїздимо на місце події. Зрозуміло. А ось спочатку передбачалося, що поліцейський офіцер буде частиною громади. Ви живете саме в цій громаді? Поки що ні. Поки але ще ні, але це в процесі. Я так розумію, з владою громади так, це так. Вирішується. Вирішується так? Це питання. І сама громада повинна предоставити вам там, де можна мешкати. Місце мешкання, так. Зрозуміло. А вдалося, так мовити, втілити ось цю філософію такого відкриту, тісну співпрацю з мешканцями і саме з громадою, з владою громади? Як ви спілкуєтеся з ними? Так, вдалося. І з кожним днем все краще і більш плідніше ми починаємо працювати. Оскільки в них є потреба в таких поліцейських, а в нас є потреба в їх підтримці. І дуже плідно. З головою громади ми спілкуємося щодня. На кожній сесії ми присутні, на кожному виконкомі, на адміністративній комісії ми присутні. Ми тобто бачимо, чому все. Тобто в курсі справ взагалі завжди усюди. Всі проблеми громади проходять через нас, абсолютно всі, які не стосуються навіть якихось правопорушень. У нас більшість поліцейських офіцерів громади, з моменту, як вони тільки заступили на, ну, до служби, до своєї, вони вийшли з пропозиціями в зведенням безпекових проєктів. Саме зараз, можливо, Сергій також якісь безпекові проєкти втілює у життя, але це для прикладу, там, безпечне село. Це там проєкти, де поліцейський оцінює оперативну обстановку на території своєї громади і вказує, що, наприклад, було б доцільно встановити освітлення на такій-то вулиці, чи було б доцільно встановити навіть відеокамери. Так, да? Так. Тобто він приходить з проєктом і зразу каже, що в нас, наприклад, було, там сталося 3 крадіжки на цій вулиці, давайте ми встановимо там додаткове освітлення. Або ми встановимо там камеру. І з такими проєктами виходить. Або, наприклад, проєкт «Чужий в селі». Це безпрецедентний, мені здається, проєкт взагалі для нашої країни. Це коли поліцейський створює чат в будь-якому месенджері із жителями своєї громади, з активом своєї громади. І при цьому, коли на території громади з'являється якийсь автомобіль, який викликає занепокоєних громадян, які вони раніше не бачили, або з'являються якісь люди, яких не бачили раніше, і саме мешканці одразу і передають цю інформацію поліцейському. Оперативну кажуть, інформацію. Так, так. Тобто в нього є очі будь-де.
у поліцейського. І так само, що в нас є класний, дуже класний проект, це «Старший брат», який зараз впроваджується на території Богданівської ОТГ. Це коли поліцейський починає спілкуватися безпосередньо, наприклад, з дітьми з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І він бере цю дитину, як ну, нібито під своє крило. Він стає старшим братом для цієї дитини. Він може, там, наприклад, допомагати там, з домашнім завданням. Тобто саме така от дитина, яка десь там трохи не отримує, можливо, уваги, вона отримує її від поліцейського, як від старшого брата, і він допомагає їй стати на той шлях, який зможе у майбутньому створити. Ви такі дивні речі розповідаєте зараз, значить це не в нашій країні коїться. Ми вас запросимо до наших громад, щоб ви побачили, що це дійсно так і працює. А для того, щоб працювати з дітьми, мабуть, це якесь додаткове навчання, так. От саме по цьому проєкту «Старший брат», так? А вже ж, це, наші хлопці проходили в рамках підготовки саме по ювенальній превенції, була робота із психологами, в нас було декілька окремих тренінгів, на які були запрошені психологи, які розповідали аспекти роботи з підлітками, аспекти роботи там, з дітьми шкільного віку, там, дошкільного віку. І всі ці моменти хлопці вже потім реалізують у своїх громадах. Дарія, а от щодо вимог до офіцерів громади, так? Якщо вони ось такі із дорослими людьми, із дітьми можуть поспілкуватися і завжди повинні знайти ось цю ниточку так довіри, які вимоги до них? Як відбирають? І взагалі, от зараз по Дніпропетровській області, чи шукаєте ви зараз додатково поліцейських офіцерів громади? Все вам розповім. Як відбираємо? По-перше, які вимоги? У зв'язку з тим, що робота поліцейського офіцера громади є специфічною в плані того, що поліцейський офіцер громади, скоріш за все, працює самостійно. Є громади, де є декілька, але, як за приклад, він один. Тому ми беремо поліцейського лише з числа діючих поліцейських. Тобто це людина, яка вже вміє, яка знає законодавство, яка вміє поводитися зі зброєю та спецзасобами, які можна залишити зі своїм службовим автомобілем, зі своєю службовою зброєю. І ми розуміємо, що це вже відповідальна особа. Має мати 2 роки стажу роботи в поліції, вищу освіту, не обов'язково юридичну, але вищу, тому що це призначене на офіцерську посаду від лейтенанта та вище. Ну, в принципі, це основні. А, ну і водійське посвідчення, так як це є безпосередньо водієм. Стосовно того, як в нас зараз проходить відбір. У нас 11 травня закрили подачу анкет для кандидатів на участь у цих 7 громадах, які виявили бажання. Наступним етапом буде тестування, яке буде включати 2 етапи. Перше – це тестування на знання законодавства, 30 запитань. І 30 запитань – тест на інтегративність. Це тест, який виявляє, наскільки людина є правосвідомою, наскільки вона є чесною, чи готова вона працювати самостійно. І там дуже багато таких саме психологічних моментів. Після складання, якщо ти успішно набрав прохідний бал з кожного з тестувань, запрошують на співбесіду. На співбесіді безпосередньо засідає комісія, де є представник психолог з Національної поліції України, представник Національної поліції України, потім представник наших міжнародних партнерів із СІТАП та представник громади. Тобто кожен голова так, чи кожен представник громади обирає поліцейського саме в свою громаду. Він бачить свого кандидата. Є такі випадки, коли, наприклад, кандидати, коли подають анкету, вони або вказують конкретну громаду, що хочу служити, наприклад, в Новоолександрівській громаді, або вони вказують, що я хочу служити будь-де. Тобто будь-де, де відкритий зараз конкурс. Тому всі наші співбесіди записуються на відеокамеру для того, щоб якщо цей кандидат захоче піти до Новоолександрівську громаду, а голова або представник громади не бачив кандидата, він має змогу подивитися весь відеозапис, як себе вів кандидат, і оцінити і сказати там, чи підтримує він так. Чи... І саме останнім етапом є проходження поліграфічного дослідження. Ну, в зв'язку з тим, що це робота пов'язана із корупційними ризиками, і з взагалі з ризиками того, що чи готова людина до самостійного несення служби, наші партнери та Національна поліція вирішили, що поліграф має бути обов'язковим. Ось такі етапи. Якщо все пройшов, йдеш на навчання. А взагалі, чи є жінки серед поліцейських офіцерів громад? Так, ми за гендерну рівність, тому, на жаль, у першому етапі жодна жінка не подалась на участь у конкурсі, але це був тоді ще тільки пілот, і було зрозуміло, що скептично ставились навіть співробітники поліції до того, чи може
такий проект запрацювати і стати реальністю. А вже в другому етапі у нас дві дівчини подалися, пройшли повністю всі етапи відбору, закінчили навчання, здали екзамени та стали поліцейськими офіцерами громади. Зараз вони працюють, Катерина Бідила працює в Слобожанській об'єднаній територіальній громаді та Юлія Векленко в Піщанській об'єднаній територіальній. Так, так, так. Сергію, а до вас питання. Да. Бути поліцейським громади зараз престижно? Звичайно. Звичайно, престижно. Ну, розумієте, це як заступник голови громади з безпеки. О, ви так дуже точно та добре сказали. Ну, воно так і є. А яка різниця між роботою поліцейського офіцера громади з дільничим? Ну, от якщо порівнювати так. Дивіться, нашою метою є, от якщо є якась проблема, нашою метою є завершити, довести її до логічного якогось завершення, тобто вирішити цю проблему, щоб вона знову не виникала. А раніше, ну, як в дільничних це було, то це складання якогось протоколу, зробити галочку і все. Тобто, як воно далі буде, то, чи вирішиться це, да, вирішиться питання, чи ні, це не стосувалося. Тобто раніше кількість бумаг, а зараз дивіться, наша якість. Так, нам необхідно, ну, це наша мета, щоб воно так було. Це менше для нас роботи буде. Розумієте? В нас був дуже такий класний приклад на території Богданівської ОТГ, коли поліцейський офіцер громади тільки заступив на службу, і в нього там виклик по домашньому насильству. Він виїжджає на нього о другій ночі, потім виклик наступного дня знову по домашньому насильству, знову на цей самий адрес, на цю саму адресу. Він знову виїжджає. І він на третій раз вже подумав, ну скільки я ще разів буду туди виїжджати? Цю проблему треба вирішити. І він, ну, дуже нестандартно підійшов до цієї проблеми. Я сподіваюся, що поліцейський не образиться, що я його історію розкажу сьогодні. Він пішов просто не шляхом поліції, а шляхом вирішення проблеми. І він знайшов брата цієї жінки, яка постійно зверталась до поліції, і просто привіз брата до цього дому і сказав, ну давайте всі разом сядемо і вирішимо проблему. Там твою сестру ображає її чоловік. Давайте от поговоримо, і що ми можемо з цього зробити. І після тієї зустрічі викликів більше не було. Чи можна так вирішити проблему? Можна. Сергію, а збільшилась довіра людей до вас? Звичайно. Зараз яке відношення? От ви, мабуть, працювали раніше дільничим? Ні, я працював раніше слідчим. Дивіться. Люди дзвонять з особистих питань, просто, ну, якусь пораду просять. Розумієте, ми стали і психологами, і товаришами, не тільки як поліцейські. Нас не бояться, нас починають поважати. І до нас вже менше і менше звертаються як дільничні, а звертаються поліцейські офіцери громади. Ну, це чудово. От ви сказали саме зараз, мабуть, ось це важливе, так? Важливу філософію того, що неважливо, що 24/7, якщо є ось така повага і ось така довіра саме до вас. В нас, якщо стосовно статистики і от рівня довіри, то в нас за цей період протягом цього першого року вже пройшло два дослідження громадської думки стосовно рівня довіри до поліцейських. Перше було проведено восени минулого року, це проводилось на регіональному рівні. Люстраційна рада Придніпров'я проводила дослідження в деяких ОТГ, де вже тоді на той момент понад півроку працювали поліцейські. І як виявилось, рівень довіри там коливався від 73% до 89%. Про що це каже? За офіційною статистикою, рівень довіри до Національної поліції, можна це подивитись на сайті МВС, він складає десь близько 41%. То ми маємо в Національній поліції рівень довіри 41%, а поліцейський офіцер громади має 89 там, або 73. Це ж набагато більше. Це ж каже про те, що, мабуть, йому люди довіряють. І ось саме вже в цьому році наші партнери і сетап ініціювали проведення такого великого дослідження, провели в усіх громадах, де понад півроку працювали поліцейські, і ми отримали рівень довіри, де було опитано у кожній громаді близько 1,5-2% населення. Вони в це виїжджали повністю, там тижнями проводили люди, опитували, там, чи знають поліцейську, чи особисто звертались, там, чи вирішили проблеми, там цілий ряд був запитань. І у нас виявилося, що рівень довіри сягнув, ну, для нас просто це було, ну, дуже складно це навіть уявити. Там
63%, 75%, десь 89% в якійсь громаді є. І ми зрозуміли, що є така закономірність. От чим менша громада, тим краще там знають поліцейського і тим вищий там рівень довіри. Тобто ми змогли за рік показати, що цей проєкт є ефективний. Як сказали безпосередньо психологи, які проводили також це опитування, вони сказали, що є отахи, в яких кожна собака знає цього поліцейського. Він за рік познайомився з усіма. Вони заходили там, зупиняли людей, і всі називали не просто, що він є, вони могли назвати, як його звати, як він виглядає, і навіть його номер телефону показати. Ось це є рівень довіри. Це дуже гарний, так, рівень довіри. От я, як мешканка Новоолександрівської ОТГ, хочу сказати, що теж от влітку, десь восени, я побачила в чаті, що хтось надіслав фотографії ваших візитівок, двох поліцейських офіцерів громади. Так. І це вже великий плюс, коли ти знаєш цю людину, коли ти внесла свій телефонну книжку, і ти можеш у будь-який час зателефонувати. Дарія, а скажіть, будь ласка, цей проєкт продовжується, так? От які плани на майбутнє? Ну, так як на сьогодні в нас лише 10 регіонів запустилось, ну, кожний на різному етапі. Наприклад, там в Кіровограді вони вже працюють півроку, там Харків, Черкаси також працюють. Західна Україна, нещодавно у нас тільки стажування закінчили проходити і повернулись до себе вже працювати на своїй території. Тобто проєкт розвивається, він не зупиняється. В нас у планах, наскільки нам повідомляла Національна поліція, в планах зараз запуск буде Львівської області, Івано-Франківської та Закарпатської. Тобто, як тільки карантин закінчиться, ми обов'язково поїдемо, наші представники управління поїдуть обмінятися досвідом з цими областями, розказати їм про цей проєкт, показати, що воно працює, але в це треба вірити, і з цим треба працювати, і з цією філософією треба жити. Тому це все дуже класно. І ще чудова новина, що в нас з'явилися вже в Києві, створили управління, яке буде займатися безпосередньо Національної поліції, створили управління, яке буде безпосередньо займатися тільки поліцейськими офіцерами громади. І так само у нас на території Дніпропетровської області з'явиться сектор, який буде працювати тільки займатися поліцейськими. Тобто цей проект живе, розвивається, і ми сподіваємося, що в нас все буде добре. Це дуже добре, що все у вас вдалося, що ви запланували рік тому. Сергію, а ще кілька питань щодо мешканців вашої громади. Чи взагалі ви залучаєте їх до своєї роботи? І яким чином ви звітуєте про свою діяльність? Бо це, я так розумію, теж ваші обов'язки, так? Так, це одна із складових. Ну, давайте спершу. Залучаємо, звичайно, залучаємо. Це ж психологічний ход. Якщо ти людині щось довірив, вона буде більше довіряти тобі. Звичайно, залучаємо. Якщо там пошуки когось зниклого, або знову ті ж дерева попадали, просимо місцевих жителів, допоможіть. Вони бачать, що ми працюємо з ними пліч-о-пліч і зближуємо. Звичайно, залучаємо максимально, як можемо. Но стосовно звітування. Дивіться, в нашій Новоолександрівській громаді є 25 депутатів. Звітувати перед кожною людиною, ну, важко. На кожну вулицю. У нас дуже велика громада, Новоолександрівська. Звітую перед депутатами, а депутати вже далі дають інформацію місцевим жителям. Також мною скоро буде опублікований звіт в кожній групі, яка є Новоолександрівська, там в чатах, в месенджерах. І також буде розповсюдження ця інформація, щоб людям було відомо, що ми саме зробили за те, що ми є, вони знають. А що саме ми зробили за цей рік, також ви про все це звітуєте. Так. Дякую вам дуже за цікаву бесіду. І я нагадаю, що ми сьогодні говорили про проєкт «Поліцейський офіцер громади» з Дарією Поліч та Сергієм Шломовим. На все добре.